Всім привіт! Літо в розпалі і триває сезон відпусток. Сьогодні вашій увазі пропоную підбірку готелів на острові античних богів та райської насолоди. Мова йтиме про острів Крит. На третій сходинці нашого хіт-параду – готель для бюджетного відпочинку з затишною територією та комфортними номерами з міні-кухнею. Ідеально підійде для бюджетного відпочинку. Харчування в готелі – сніданки, виліт зі Львова 31 липня на 9 ночей, вартість за одну особу – 582 євро. На другій сходинці хіт-параду – готель у традиційному архітектурному стилі з доглянутою зеленою територією, дитячим майданчиком та вечірнім розважальним шоу. Стане хорошим варіантом для відпочинку з дітьми. Лежаки та пересольки безкоштовні, що є великим плюсом. Харчування в готелі все включено, виліт зі Львова 31 липня на 9 ночей, вартість за одну особу 835 євро. І на першій сходинці хіт-параду – готель, який був повністю оновлений у 2018 році. Сучасні номери, близькість до моря та професійна команда аніматорів – все, що потрібно для комфортного сімейного відпочинку. Харчування в готелі все включено, виліт зі Львова 31 липня на 9 ночей, вартість за одну особу 859 євро. Це був хіт-парад пропозицій від туристичної агенції «Навколо світу». Більше пропозицій, як завжди, в нашому офісі. З вами був Микола Старун. Бажаю вам вдалого дня та чудових подорожей.